Протягом доби армія Російської Федерації обстрілювала Очаківську громаду. До цього дві доби атак не фіксували. Окупована Кінбурдська коса – основна причина, чому Миколаїв не приєднується до зернової угоди. Про це розповів Віталій Кім. Триває процес передачі державі Україна майна російського олігарха Олега Дерипаски. На території Миколаївщини – це глиноземний завод. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, протягом доби 31 серпня армія Російської Федерації артилерією обстрілювала акваторію Очаківської громади. Поранених немає. На решті території області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. Основна проблема для приєднання Миколаївського портового господарства до зернового коридору – це окупація Кінбурнського півострова. Про це 1 вересня в ефірі каналу «Апостроф» розповів начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім. За словами керівника області, частину елеваторів на території Миколаївщини російська армія знищила, але більшість об'єктів залишились неушкодженими та готові до роботи. Як і порти міста. Там, говорить Кім, зруйнована частина обладнання, що для відновлення функціоналу не критично. До повномасштабного вторгнення Миколаїв експортував більше 30 мільйонів тонн збіжжя, а станом на 2023 рік це експорт в масштабах всієї країни, розповідає Віталій Кім. Тому, окрім деокупації Кінбурну, для приєднання Миколаєва до угоди треба також порушувати питання кількості суден, які вивозитимуть українське зерно. Також, говорить Кім, від обстрілів на території області більше постраждала інфраструктура для зберігання зерна, ніж портове господарство. Станом на серпень 2023 року активи російського олігарха Олега Дерипаски в Україні перебувають у стадії передачі державі. Про це повідомляє сайт Фонду державного майна України. У переліку активів, зокрема, Миколаївський глиноземний завод. Рішення про передачу державі 100% рухомого і нерухомого майна підсанкційного олігарха на території України прийняла апеляційна палата Вищого антикорупційного суду України 16 червня 2023 року. Директорка департаменту санкційної політики Міністерства юстиції України Інна Богатих говорить, що у визначенні переліку власності підсанкційного російського олігарха Олега Дерипаски в Україні брали участь СБУ, Бюро економічної безпеки, Державне бюро розслідувань та розвідувальні органи. Перелік рухомого та нерухомого майна Дерипаски в Україні зайняв 16 сторінок. Інна Богатих каже, що за даними Служби безпеки України, вартість стягнених активів може сягати 10 мільйонів гривень. Серед основних – об'єкти у Миколаєві та Миколаївській області. Це, звичайно, Миколаївський глиноземний завод, перлина по факту активів і один із унікальних заводів на території України. Це сервісний центр «Металург», який знаходиться в селі Галицинове Миколаївської області. Це ТОВ «Час АйТі», ТОВ «Охорона МГЗ», тобто ще низка підприємств, які являються супутніми до ТОВ «Миколаївський глиноземний завод». На запити Суспільного щодо наслідків цього рішення для підприємства і колективу до генерального директора і голови правкому Миколаївського глиноземного заводу відповідей не надійшло. Кореспонденти Суспільного звернулися до директора департаменту економіки Миколаївської обласної військової адміністрації Олександра Корольова за інформацією щодо значення МГЗ для економіки області. За даними від департаменту економіки, до зупинки діяльності підприємства 24 лютого 2022 року на Миколаївському глиноземному заводі працювали 1400 фахівців. Ще близько 3500 були задіяні у супутніх структурах – охорона, логістика, обслуговування. У 2021 році ТОВ МГЗ сплатило податки на суму 214 мільйонів 500 тисяч гривень. У рішенні суду про передачу активів державі вказано, що воно є остаточним та оскарженню в Україні не підлягає. Тобто, каже Інна Богатих, усі стягнені активи вже належать державі Україна. Далі Кабінет міністрів має своїм розпорядженням передати ці активи в управління. Зазвичай, каже директорка департаменту санкційної політики Мін'юсту, ці функції виконує Фонд державного майна України, який визначає подальшу долю об'єктів, зокрема щодо продовження діяльності та форми власності. Кандидат економічних наук, керівник Миколаївського обласного осередку Спілки економістів України Олексій Мірошниченко говорить, що для продовження успішної діяльності МГЗ, як і для відродження української економіки, потрібна максимальна інтеграція у світові економічні схеми. Нам потрібен такий от економічний Рамштайн, коли б наші представники та Міністерства економіки державних органів і з міністрами відповідних економіки відповідних розвинених країн просто думали, як
Там уряд не керує бізнесом, але він може допомогти, він може порадити, своєму бізнесу звернути увагу на це підприємство. Бо, скажімо, все одно світовий ринок алюмінію є дуже великим. І тоді це підприємство буде працювати абсолютно ефективно, нормально і вносити свій внесок в світову економіку. Зміна профілю виробництва цього підприємства, наприклад, в якості порту, не бажана, каже економіст. При цьому Олексій Мірошниченко, спираючись на міжнародний досвід, говорить, що держава не є ефективним менеджером. Оптимальним варіантом називає купівлю провідними світовими виробниками алюмінію акції Миколаївського глиноземного заводу. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина. Сергій Линик вступив до лав Збройних сил України у 2019-му. Бути військовим – його мрія, розповідає дружина морпіха Дарія. Останнє він був вдома в 21-му році. Це ми востаннє бачилися. І зв'язок у нас останній був 25 березня. О 10-й годині вечора він мені подзвонив, сказав, що у нас немає нічого. Я не знаю, чи я виживу, але я зроблю все можливе для того, щоб приїхати додому. І пообіцяв, що коли він приїде, в нас буде маленька донечка. 4 квітня 22-го року Сергій разом із іншими військовослужбовцями 501-го окремого батальйону морської піхоти, які тримали оборону Маріуполя на заводі Ілліча, потрапив до російського полону. В соцмережах я побачила, що його захопили. А потім 9 травня, подзвонив побратим, якого обміняли, і підтвердив, що мій чоловік дійсно знаходиться в полоні в Російській Федерації. І не було ніякої інформації взагалі. Потім я почала шукати по російських сайтах фото. Знайшла перше фото, там, де він вже змучений був. І ось останнє фото, це було на Новий рік. Я побачила фото, але він вже не той, який він був. Він змучений, видно, що дуже сильно втомився. Від початку повномасштабного вторгнення Дарія перебувала у Польщі. Розповідає, дізнавшись, що чоловік у полоні, почала діяти за всіма процедурами. А згодом намагалась надати розголосу, аби привернути увагу. Всі допомагають, як тільки можуть, але треба чекати. Сказали, чекайте, він вноситься в списки на обмін. І це дійсно так. Єдине, що його підтвердили в Червоний Хрест 16 травня. Я написала йому лист. І Червоний Хрест відвідав його там, де він знаходиться, і він передав мені слова, що я тебе дуже кохаю, я скоро буду вдома. Найтяжче в очікуванні – не знаходити чоловіка в списках на обмін полонених, говорить Дарія. Кожен з них – це герой, яких треба повертати додому. Але, на жаль, що вже 17 місяців ми не знаємо, що з нашими чоловіками. Я живу від обміну до обміну. І коли я не бачу його в списках, що його обміняли, це дуже тяжко. Вже хочеться побачити його, почути, кохана, мене обміняли. Хочеться, щоб він вже приїхав додому. Це наш перший Новий рік, і поки, на жаль, більше ми не святкували Нового року разом. Разом Дар'я та Сергій 5 років, два з яких офіційно одружені. Він мене веселий, дуже сильно. Він любить пошуткувати, якісь приколи зробити. Він дуже строгий інколи. Він той, з яким можна йти до кінця. От спочатку і тільки до кінця. Для мене він цілий світ. Тяжко. Тяжко. Я йому пишу кожен день у месенджер. З 26 березня, коли він мені пообіцяв, що він мені перетелефонує, я почала йому писати по 10 відео на день, я йому розповідаю, що я роблю, що я, які заяви пишу, де я їздю. Абсолютно все йому розповідаю, і так стає легше. Дар'я говорить, сподівається на те, що морпіхів будуть міняти більше, і вірить в те, що Сергій незабаром повернеться додому. Тоді втілять мрію, вінчатимуться у Львові. Я йому скажу, що його дуже сильно кохаю. І спитаю, де він знаходиться, я буду їхати до нього першим, чим тільки попало, щоб тільки побачити його, обійняти, поцілувати і все, і просто не відпускати. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, новини, Миколаїв. Час підльоту до госпіталю у прифронтовій Дружківці – 20 хвилин, говорить лікар евакогрупи Роман із псевдовалідол. У воєнний госпіталь беремо одного лежачого, одного сидячого раненого. І там ще є 5 легких,
один садится спереди, один рядом с вами, а остальные на другой лап. Все 300 в один момент могут из средних стать тяжелыми. А если они тяжелые, то из тяжелых стать в крае вашей. То есть они все стабильны. Должны идти все стабильны. Но все бывает. Осколки двигаются, которые попадают в теле, начинают кровить. Иногда бывает. Лежачий поранений – боєць однієї з миколаївських бригад із псевдопавук. Каже, якби не поранення, наступного дня їхав би у відпустку до сім'ї. Рване, сполучне. Нога? Да, праве. Надо було одразу евакуацію. Ми прожитали 6 часів. Прожитав. Нас не могли знайти. Ніхто. Ті, хто ходять там. Ми перший раз слышали там. Щоб самі сказати, де ми знаходимося, самі не знаємо. То Нікіті прождали 6 часов. Дорогою лікар еваку підключає до лежачого бійця датчики, контролює його стан та стан всіх поранених у швидкій. Коротше, я в больниці. Двоє легких поранених залишаються у госпіталі Павлограду. Подальше лікування отримуватимуть тут. Далі без зупинок до Дніпра транспортують важких пацієнтів. Один тяжелий з турнікетним синдромом. Більше 7 часов турнікет стояв, доставлений. А второй – це мінно-вибухова травма, осколкове поранення правої плевральної порожнини з тренуванням по білаву і евакуацією ГМР. І розрішенням гемопневмоторакса. 70% успіху евакуації залежать від водія та автомобіля, говорить лікар. На даний момент це використовується на всі 100%. Просто фізичний компонент нас, як людей, не вистачає, щоб більше робити. Ми ж не візьмемо ні одного чоловіка, ми візьмемо 4-4. Один 100% лежачий. Це дуже велика опасність. Ноги не пропускають. Когда машины скорой помощи с сигналами, спец, не видят абсолютно в упор даже. Приходится часто останавливаться до самого остановки. А это время. Група медеваку, лікар та водій. Автівку для роботи на сході України передала шведська благодійна організація Operation Aid, розповідає миколаївська волонтерка, керівниця східного напрямку Євгенія Кім. Це швидка для більш тяжких поранених, яким треба особливі умови. Вона обладнана вже всім, яким треба обладнанням для перевозу тяжких. От. І вона працює на четвертому етапі евакуації, то саме коли вже потрібна більш кваліфікована чи операція, чи лікарі більш кваліфіковані. Екіпаж еваку перевозить поранених щодня. Можна було би і більше робити рейсів, але інколи таке трапляється, що немає міжшпиталі і повинно треба бути їхати далі. Інколи ця машина добігає аж до Києва, потім вона повертається, тому ми можемо робити один рейс в день, але вона їздить кожен день. Валентина Гурова, Суспільне новини, Донеччина. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.